здається, їм привіт, сьогодні 1 липня. І цей дурачок за мною би побіг. Я тут завтра виїжджав. Воно вроді би тут і ворота камне здорово, ну. Гружений. Їду поре, що бризкать Соня. А в нього, виходить, на одну заправку ніби не хватає, то приходиться з дому брати. І у нас тут уже в селі жнива йдуть. Жандірчик косе. Він вчора їхав, я бачив, в село. Десь вчора когось там косив. Це тут, можна сказати, не наші. Я їх не знаю. Ставати не буду. Так що у нас вже в селі, можна сказати, жнива почались. Низенько косе, розтрусує хорошо. Якась фура грузиться. Ячмінчик, землемір буде міряє. Ну, я вже бачив давненько, вже ячмінь. Колоски поопускалися. О, їх там багато ходить, землемірів. Гарненька стерня. А то саме. Ну, в мене ще діло в тому, ще сирен. Ставав, пробував. То, ну, коротше, кусається. Ще м'яке. Возик на дорозі оставили. Синячки вже тут такі на підході. Так що жнива вже потихеньку починається. Ну я думаю, що не ці, звісно, туди десь у десятих числах будуть. Сою пробує 2 роки, ну, по крайній мірі, в тому році точно. Я бачив, що на 70 сіяв. А в цьому році бачив, посіяв сезешкою. Ну така, вроді то гарненька така. А так, куди не глянь. Одні соняки. Це мій воно соняк, це я вчора його там полов. А з неділі, думаю, теж по листу підкормить. Так що такі діла. Летимо. Треба працювати. Вроді то такий трохи аж веселіший став. Вчора тут полов, виходить, це тут по соняку посіяний. Він тут гарніший, ніж там, де по стерні. Там падалиці багато. А її не вбило, бо... О, виходить, він теж гранстароустойчивий там був. А так поки гарненький. Вчора у нас на ніч глядя. З вітрюганом дощик пройшов. Ну таке теж, опять 2-3 міліметри. Як кажуть, вроді б то і не дощ. Ну, тим не менше, я думаю, щось так допомагає. Так, так, може з язиком не ліпаю, а время йде. Так, тут закінчили. Переїжджаємо на наступне поле. А там ще грузяться. Ще косять. Видно, непогано сипе. Сонечко починає сідати. Пів 8, мабуть. Якось 25-8.
то й веселіше, що вже жнива підійшли, а тільки ціна така смішна. 3200, 3300 на ячмінь, що за ціна. Готуємо далі. Так. Супенка. Супен 10 сіяла. 10 банок на одній рамі. Кадікс посіяний. Тут, бачите, десь лучше зійшов, десь хуже. Соняк не половся і не буде половця. Це почвенний був внесений. Ну, є, звісно, екземпляри такі. Класні. Вже таке майже в пояс. Без добрив посіяно. Так, ну що? Будемо працювати. А ви дивіться. Все, пошабашили. Без 29. Шамповиця. А ось вишняки ростуть. Вишень, можна сказати, і нема в цьому году. Абрикос зовсім немає. Яблука трохи нав'язало, але падає. Його до сих пор ще косять. А соломкою як пахне. А всюди пахне. Красиву стерву.